Імена цих чотирьох ліверпульських музикантів добре відомі на весь світ, шанують їх і запорізькі меломани, які прийшли на фестиваль. Урочисте відкриття розпочалось, організатори зазначають, давно хотіли привернути увагу запоріжців до легендарного гурту та зібрати в нашому місті творчих людей. Центр мистецтв «Арт-простір» вже десь третій рік, як має надію запустити фестиваль бітломанії. Сьогодні це вдалося. Ну, вдалося тому, що в 2016 році ми, приймаючи участь у конкурсі соціальних проєктів «Ми – це місто», отримали грант 100 тисяч гривень на те, щоб хоча б базові якісь затрати мати, щоб на цьому базису запустити фестиваль. Відкриває музичну частину фестивалю гурт «Спів братів». У його складі чотири рідні брати. Прихильники їх називають «Вітчизняний Бітлз». Відомі хіти англійського гурту музиканти співають українською з 2015 року. Це наша мрія. Ми співаємо «Бітлз» українською мовою. Це була наша велика мрія. Ми дуже хотіли віддати шану цьому гурту на цьому фестивалі. Ми співаємо «Бітлз», мабуть, вперше на всю Україну. Дуже багато музики пішло від «Бітлз», але є якась магія в цьому гурті, якої більше ніде немає, і про це кожна людина в цьому залі скаже. Заспівати хіти «Бітлз» українською гурт співбратів зміг завдяки запоріжцям Олександру та Артему Виженкам. Саме вони переклали хіти відомої четвірки. Мій син Артем, перекладач, допоміг мені. Він робив підрядковий переклад, а я вже пробував із цього зробити еквірітм. Тобто, коли можна українською співати під мінус пісню, знану всьому світові. На захід зібралося багато запоріжців, серед них і місцеві діячі культури. Зазначають, пропустити фестиваль бітломанів не могли, адже творчість ліверпульської четвірки вплинула на розвиток музичного мистецтва у всьому світі. Як сказав Леонід Бернстайн, що музика Бітлз не є приходящою. Її будуть виконувати так же, как и музыку Бетховена и Баха. Я думаю, что невозможно не говорить о влиянии Битлз не только на джазовую музыку, но вообще всю современную популярную музыку. Фестиваль триватиме три дні. Попереду ще виступи гуртів зі Львова, Харкова та Польщі. Організатори сподіваються, захід вразить запорізьких меломанів, тож сподіваються провести його і наступного року. Анна Кулькова, Сергій Регеда, Олег Сокольський, телеканал Z.